Найбільше нововведення стосується підприємців, адже тепер вони можуть не скріплювати печаткою як договори, так і документи, що подаються до державних органів. Це звернення і звітність. Спеціалісти кажуть, відсутність печатки не вплине на легітимність документа. Вже розробили інші методи перевірки автентичності, наприклад, електронний підпис і єдиний реєстр підприємців. То у Тернопільському експертно-криміналістичному центрі переймаються, що деякі види документів підробляти стане набагато легше. З однієї сторони, наша робота, можемо так сказати, трошки полегшилась, тому що відпадає можливість досліджувати дані печатки. Але з іншої сторони, просто буде легше підробляти даний документ, тому що відбиток печатки – це один із реквізитів документу, який представляється на даний, на той чи інший документ. Технічна експертиза документів до прийняття закону базувалася на кількох видах перевірки його легітимності. Серед них і печатка, і підпис уповноважених осіб. Та, на жаль, зростає кількість шахраїв, які придумують нові способи підробки різних видів документації. Бувають, наприклад, що відбитки штампів чи печаток підробляються звичайним способом за допомогою копіювально-множувальної техніки, тобто це на звичайних струменевих принтерах. А також це вже складніший вид підробки, коли підробляють саме кліше, тобто на спеціалізованих установах, тоді визначити підробку трошки важче. Підпис, ну, в документі – це також дуже складний багатогранний процес, там існує дуже велика методика, ми розрізняємо підписи по індивідуальних ознаках, почерку конкретної особи. Спеціалісти кажуть, найважче визначати легітимність заповітів, бо почерк їх автора відновити важко. Але і документація підприємців теж піддається шахрайським обробкам. Тож слід бути уважними і різними способами берегти своє підприємство від рейдерських захоплень. Позитив, який передбачає закон, чиновників за відмову прийняти у фірми документ без печатки обіцяють штрафувати на 850-1700 гривень.